шикарні вбрання на червоних доріжках, витончені образи на телешоу і світських заходах. Усе це, без перебільшення, заслуга зіркових стилістів. Видання The Hollywood Reporter, яке щорічно готує добірку обкладинок на різні теми, цьогоріч обрало напрямок фешн, а точніше – тих, хто за цим усім стоїть. Видавництво запросило знаменитостей разом із їхніми стилістами попозувати перед камерою. На першій обкладинці з'явилася Джулія Робертс зі своїм не менш відомим стилістом Елізабет Стюарт. Шанувальники акторки знають її в обличчя, адже вони з Робертс частенько ходять разом на різні церемонії і заходи. Наприклад, вони з'явилися на церемонії InStyle в однакових лавандових костюмах. Також на обкладинках нового випуску можна буде побачити Емілі Блант зі стилістом Джесікою Пастер, Ідріса Ельбу зі стилістом Шеріл Конте, Махершалу Алі з Ван Ван Алонсо, Реджину Кінг і Кікі Лейн зі стилістами Вейман Баннерманом і Мікою Макдональдом. Що ж, тепер ми знаємо, хто створює неймовірні образи акторам і на кого грішити, якщо наряд знаменитості потрапляє у категорію «найгірший образ вечора».